швидка через фінансове стимулювання чи фінансову нагороду. І це постійне змагання духовного, ідейного і фінансового, воно постійно десь є в українській історії, і зараз ми його спостерігаємо і на цих виборах. Але минулого року «Свобода» йшла на дострокові вибори обласної ради з гаслом, що українські перемоги почнуться з Тернопілля. І зараз після цих виборів ми утвердилися в місті Тернополі, в обласному центрі. І далі, я думаю, що від виборів до виборів ідея і духовні цінності української нації будуть перемагати, і люди будуть за них голосувати. Звичайно, що ці вибори були означені тим адміністративним тиском, підкупом, залякуванням. І ми вже думали, що славнозвісна гречка чи якась інша винагорода, вона вже відійшла в минуле, а насправді воно залишається актуальним і сьогодні. І ми до останнього дня, проводячи зустрічі з виборцями, заїжджаючи в якісь населені пункти, це стосується, власне, області, коли приїжджали на зустріч з виборцями, коли розказували про те, що хоче «Свобода» зробити в місцевих радах, як захищати інтереси людей, ми чули відповідь. Перше, що нам питали, а що ви привезли? Тому що перед вами були такі-то, такі-то, привозили то-то і то-то. І повернення тих всіх продовольчих паків, воно повертається. Скажімо, якщо можна взяти, до прикладу, Бучицький район, де нікому невідома аграрна партія набрала величезні показники, тільки тому що місцевий її очільник є місцевим магнатом, який має землі в цьому районі, і люди від нього залежать.